вас. Сьогодні в діловому тижневику ми будемо говорити про європейський шлях України. У нас в студії експерт, директор підприємства «Піонер новітніх технологій» Олександр Сидоренко. Вітаю вас. Вітаю з приходом весни, нормальної погоди. І вас так само, Оксана Миколаївна. Отже, ми спостерігаємо останнім часом, що Україну підтримує багато європейських держав, так, і на Херсонщині навіть побували і дипломати, і спікери, і усі говорять про підтримку. І на Бухарестському саміті НАТО президент Польщі Анджей Дуда сказав, що двері для України і в НАТО, і в ЄС мають бути відкриті. Але ми розуміємо, що європейська інтеграція – це дуже складний і поступовий процес в усіх сферах. Політика, економіка, культура і так далі. От як зорганізуватися так, щоб цей процес був активним і ми досягли своєї мети? Ви знаєте, що я хотів би на це питання так відповісти? Ключовий фактор тут люди, які будуть виконувати всі ці необхідні позиції для того, щоб ми досягли цієї мети. Люди. Будуть фахівці, будуть виконавці, буде рух. Якщо не буде цього, то важко думати, в який термін і яким чином ми туди інтегруємось. Оце основне. І тут не лише роль держави, так би мовити, робота держави, а ще й усіх, хто бере участь. Давайте так. Держава – це партнер населення, всього мається на увазі, по поданню якихось послуг. Охорона, підтримка, пенсійне, медичне, освіта і так далі. Це партнер повинен бути і основний організатор. Оце роль держави. Ми трошки перебільшуємо іноді роль держави в плані, що це треба державі робити. Держава повинна організовувати і надавати рамки, в яких ми працюємо. Що стосується євроінтеграції, якщо ми не будемо мати такі горизонтальні зв'язки разом з усіма щаблями управління фахівців і ті, хто розуміється на справі, це дуже проблемне буде питання. Ми якось з вами цікаву тему затронули, і вона сьогодні вже прозвучала декілька разів, президент її озвучив, особливо в цифровізації зараз. Це конкурентність держави. Так от, якщо ми у себе разом з фахівцями, разом з молоддю, яка сьогодні працює напрямку цифровізації, зробимо якісь рамки, по яким ми можемо дати оцінку загальнодержавного рівня конкурентоздатності, а потім по щаблях, то ми будемо розуміти, яким чином, де нам що треба зробити більше, а де ми можемо трошки час подовшити. Для чого це потрібно? Все зразу ми не зробимо. Треба зробити рамочні дослідження наших можливостей. І там, де ми сьогодні маємо конкурентність, маємо насиченість і з фахівцями, які розуміються на справі, а не тільки на дискусії, то, мабуть, щось буде. Сьогодні проблем і в європейській спільноті багато, і в інших економіках, і сьогодні наша задача стоїть в тому, що у нас навантаження ще випадає із точки зору бойових дій. Тому нам треба сьогодні, на сьогодні, дуже цінувати час, цінувати фахівців, давати можливість або заохочувати фахівців і спеціалістів кваліфікованих. І, по-друге, не надавати оцих акцентованих якось страхів і жахів в спільноту. Це розбалансовує і бізнес, це розбалансовує і бюджетні установи і таке інше. Чому я так кажу? Бо люди сьогодні не всі можуть детально розібратись в тій чи іншій інформації. Якщо не можуть розібратись, вибачте, що їм буде руководити? Емоція. Емоція – це найгірша ситуація, коли людина починає, як то кажуть, «Іди сюди, стой там». Тут ще такий психологічний момент має значення, адже євроінтеграційна ідентифікація і усвідомлення, правда?
вона теж відображається на усіх цих процесах? Так, це і рівень освіти, це і рівень культури, це і рівень політичних дискусій, це і рівень дискусій уряду і бізнесу. Це все комплексне питання. Його опосередковано не роблять. Роблять таким чином, щоб це було загально зрозумілі критерії для того, щоб ми туди інтегрувалися. І ще один такий момент, я для себе зробив цей висновок, і це зробив вже давненько, бо я спілкуюся із моїми друзями, і французами, і італійцями, і німцями, і австрійцями. Європа – це теж конкурентне середовище. Звичайно. І не треба все робити, думати, що ми от будемо копіювати ті чи інші установи, організаційні речі. Трошки треба дивитись, яким чином ми можемо зробити краще. Чого? Бо сьогодні є держави, які при сьогоднішній світовій економічній кризі непогано себе відчувають. І більш того, ми декілька разів касалися цієї теми. Перш за все, конкурентна спроможність держави повинна складатись з простої, зрозумілої системи як ведення бізнесу, так і відношень влади і бізнесу, так і можливості доступу до ресурсів. І основне – це відсутність страха і наявність довіри до влади на всіх щаблях. Як приклад. Ми кілька разів в цій студії казали, що держава не повинна деякими функціями займатися, в тому числі, і ми казали про комунальні підприємства. І сьогодні це от випливло в якісь скандали. І скандали на рівні вже відношень держави з великими містами і таке інше. Я задаю питання, невже за період декілька років ми не змогли зрозуміти, що держава не повинна робити те, що повинен робити бізнес. Держава може контролювати, робити рамки якісь відношень. І все. Все інше повинен робити бізнес. І більш того, держава повинна бізнесу і сказати, що, шановні, ви в конкурентному середовищі. От тоді ми можемо казати і за тарифи, і за якість, і за ціни. Є невеличке місто в Італії, де 12 тисяч мешканців, да? Там в мерії працюють 4 чоловіка. Мер, його заступник. На все місто, так? Так, так. Да. Я давно знаю цих людей, і мені було цікаво там ще раз, як в підтвердження, мені вже кажуть, Олександр, що ти телефонуєш інколи раз там в рік або раз в півроку і питаєш, що вона змінила? Нічого не змінилось. Так от, кількість і якість управлінців на 12 тисяч мешканців, добре. А все інше робить бізнес. Чому бізнес? Бо, вибачте, але сьогодні не тільки Європу, Америку, і особливо Японію, так приборка міста – це бізнесова справа. І там машини працюють, які все разом роблять. І листя збирає, і тут же… І миє асфальт, ми це бачили. І тут же ззаді… І дають можливість там обробити якимись розтворами. І це все робиться в стислі терміни, швиденько. Якщо є організація, то виходить все це елементарно. І люди бачать от саме якість життя. Про це ми говоримо. Що таке Європа? Це в першу чергу якість життя. З цього вона складається. Саме з таких моментів теж. Тоді і функції держави буде легше виконувати. Бо у нас система перерозподілу грошей по щаблям. І прив'язаність влади до бюджету і до грошових потоків – це якась катастрофа. Ну, що таке підприємство під місцевою владою? От я щось не розумію. Яке може бути підприємство? Воно підприємство може бути, яке повинно працювати в конкурентних умовах. Все, крапка. А що стосується освіти, лікування і таке інше, да, тут плече держава повинна підставляти. Але знову ми повинні сказати, у нас нема системи страхування, а якщо нема системи медичного страхування, нема конкурентних відносин між лікарем, клієнтом і витратами. Ви знаєте, держава повинна бути менше в системі використання бюджетних коштів, повинна бути менше.
Це перше, і я думаю, це ми основне повинні зрозуміти. Бо всі сьогодні країни, які більш-менш з невеликими витратами пройшли кризові ці явища, це ті, в яких оптимальна система управління, оптимальна система використання бюджетних коштів і оптимальна система, яка дає можливість управляти і якістю послуг, і системою контролю. Але все ж таки, от чи відчуваєте ви, що такі антикорупційні процеси розпочалися у нас в державі на вищих щаблях? От такі вже моменти є. Принцип, по яким людину тягне до грошей – наявність, близость грошових потоків. По-друге, це можливість, як то кажуть, не напрягатися і отримати. І основне, що ми сьогодні бачимо – знову-таки, це відсоток грошей, які йдуть по всіх напрямках через систему адміністрування. От вам і тут починається. Від інвестиційних грошей, які дає держава кудись, вони потім там так чи інше використовуються, правильно чи неправильно. Я думаю, що ми повинні для себе зробити висновки, і дуже жорсткі висновки. Чому? Тому що ми вже стільки років не можемо вийти на якусь дорожку таку тверду. Все говоримо, переговорюємо, так? Да. А результату наявного немає, на жаль. Пам'ятайте на нашій пам'яті, скільки ми робили таких програм. Тут разом ми сиділи з представниками влади і казали, що найбільш весомий вклад всіх часів навіть держави – це буде спрощення ведення бізнесу, спрощення податкового навантаження, можливість більшої свободи для бізнесу і можливість працювати в тих сегментах ринку, де держава не повинна бути. Для себе зробимо критерії, за якими ми повинні бачити, в який термін ми повинні зробити ці речі. Спрощення, доступність, зменшення держави в тих сегментах бізнесу, де державі це абсолютно, вона там не повинна бути. І коли мені сьогодні інколи так, ну, дискутуємо, то в Києві, там, то в Новій Каховці, а як же це так, скорочення на щаблях влади тут, в системи виконавчі. Вибачте, там нормальні теж і люди є. Вони є з досвідом. Друге, у них є досвід спілкування з людьми. У них є якийсь рівень освіти. Якщо ми думаємо, що людина не може пристосуватися до якихось речей, вибачте, може. А по-друге, це, ми кажемо, великий відтік ресурсів, в тому числі інтелектуальних. Ось, а тут заповнення буде. І це буде нормальна система. Знайдуть люди себе, якщо у людини є фах, є якісь навики, то вона себе і в бізнесі знайде. І все ж таки Євросоюз – от це не лише високі стандарти життя, а й верховенство права. От я подивилася буквально сьогодні опитування, що люди бачать. В першу чергу це підвищення соціальних стандартів, соціального захисту і верховенства права. От як, в який спосіб можна досягти? Я думаю так, що ніяку пропасть в два прыжка ніхто не перепригне. Тільки в Сполучених Штатах більше 180 тисяч адвокатів. І вони собі заробляють гроші, але там працює система. Система – можливість звертатися, система – можливість отримати якісні послуги. Також працює це і в Європі. Бо не одне звернення будь-якої людини, що стосується його прав, або в системі його житлового забезпечення, або в системі його праці. Там відповідь чітко, ясна і зрозуміла, вона буде. І більш того, розумієте, в чому справа? От коли ми кажемо верховенство права, там доходять до фізичної особи, хто повинен був відповідати, яким чином компенсувати. І в деяких речах по системі страхування і адвокатського обслуговування там чиновник буде платити. У нас же сьогодні система яка?
Щось тут наробили, потім звертання в європейські інститути, потім рішення Європейського суду, а потім держава з бюджету компенсує цим людям по рішенням Європейського суду. Росіяни таке як зробили, сказали, що нас це не цікавить, і нічого нікому нічого не повинні. Ми ж трошки інша країна, розумієте, у нас тут хоч є... І ми прагнемо до Євросоюзу. Да, і ми хочемо жити такими ж стандартами. В Європі це працює, і нам це треба взяти теж до уваги. Бо у нас, знову ж таки, порвало десь там труби чи щось, збитки отримали мешканці. Хто повинен відшкодовувати? Чия то власність, ті, хто обслуговують, надають послуги і так далі, а не бюджет. Але там конкретні особи, всюди є конкретні особи. Оце основне. І чого ми, коли дивимося різницю відношень мешканців Європи до держави, державних інститутів, до парламенту і таке інше, то вони без агресії кажуть про свої уряди, про своїх парламентарів і так далі. Ми ж, коли бачимо дискусії, ми бачимо тут агресія всіх проти всіх. Ну, ознаки Євросоюзу – це теж толерантність один з одним на різних щаблях, да. Там влади, вміють, підприємці. Так, да, вміють слухати. І сприймати ситуацію такою, якою вона є. Ну, до цього, звичайно, треба прагнути. І, мабуть, і приймати досвід. От ми бували у прес-турах неодноразово, європейці кажуть, приїжджайте, ми розповімо про свої реформи самоврядування. Там ще, мабуть, 10-15 років тому ми бачили надання послуг в одному місці. І права можна отримати, якісь пенсійні питання вирішити, і все-все-все. Вибачте, і там воно несовершенне. Бо в Японії є ще більш цікаві речі, ніж в Європі чи в Сполучених Штатах. І я вам скажу, що в Японії невеличкі ці міста, де людей багато вікових, але в Японії найбільша кількість людей, яким більше 100 років. І вони себе комфортно відчувають. По-друге, я, буваючи в Японії, завжди, ну, знаєте, як то кажуть, підвищення енергії отримав місяць на 5-6 потім. Маленькі міста, але багато невеличких підприємств, вони працюють і більш того, вони друг другу допомагають. Заходиш в невеличке кафе, всі види сертифікатів від ISO до HASPA. Якщо ви хочете узнати, звідки ота рибка, все, де виловили, коли виловили, хто виловив і таке інше. І по-друге, це толерантність. Ви праві, толерантність відношення друг до друга. Бо в Японії, якщо ви десь звернетесь до будь-кого, будь-то касір на касі, будь-то поліцейський, будь-то офісний менеджер в готелі, ви отримаєте, перш за все, це відчуєте повагу до себе, як що ви людина, і ви відчуєте, що для тебе хочуть зробити все необхідне, щоб ти себе комфортно відчував в цій країні. Ну, це притаманно європейським країнам. Так? І європейським будь, теж, так. Які організації ти, якщо приходиш, вся увага до тебе. Да, чи в магазині, чи будь-де. Нові країни, такі як Польща, Словакія, Словенія, вони більше сьогодні, більш динамічні і більше роблять якісних речей, ніж держави, які вже давно... І, до речі, їх економіки є одним із кращими. Да, в Євросоюзі. І по динаміці ВВП вони краще, ніж і французи, і італійці, і німці. України все краще попереду, можна сподіватися. Так, ну, да, як то кажуть, у нас є такий в Україні термін «дурні до праці». Дай Бог, щоб він у нас залишався. А от особливості, Олександр Миколаївич, якщо враховувати особливості України щодо євроінтеграційного процесу, крім того, що ви сказали, от якісь є ще нюанси, як думаєте? Ми повинні систему цінностей європейських надавати вже з дитячого садочка. Вкладати в мізки маленьких дітей, бо вони сьогодні як губка сприймають це все, акумулюють і роблять висновки. Але при цьому
ми повинні зрозуміти ще одну таку деталь, яка у нас в нашій спільноті є, що після того, як діти, школяри або студенти починають, якщо їм вкладувати добре, як то кажуть, вічне, вони в реальному житті починають бачити блізнірство, брехню, потім відсутність толерантності по відношенню людини до людини, і в них потім психіка починає ламатись, і в них появляється те, що ми сьогодні вже побачили в нашому суспільстві, це відсутність віри. І будемо так, наплівательське відношення вже друг до друга, і надія на те, що десь якось там, десь повезе, десь не повезе, а не те, що вони будуть чітко направлені їхні дії на працю, освіту, якість і можливість досягнення якогось рівня високого життя. Але прагнути до цього все ж таки треба і усіма. Треба. Більш того, ми вже бачимо, що ті, хто сьогодні себе відчуває якісним, як то кажуть, кадром, то він знайде працю не тільки тут, але і в Європі, і в Америці, і австралійські програми діють. І новозеландські програми діють. І зараз дуже багато, я би так сказав, дуже багато людей треба в країни такі, як і Бразилія, Аргентина, Уругвай. І там легко приймають наших фахівців і спеціалістів. Чому? Бо рівень високий. Там єдині такі, мабуть, те, що стримує наших людей, це знання мови і таке інше. Але сьогодні і мову можна вивчати. Отже, підсумовуючи сьогодні нашу розмову, можна сказати, що Європейський Союз – це не якісь там обрії, замріяні, а сьогодні об'єктивна реальність, правда? Так, і це рядом, це зрозуміло. Нам сказали критерії. Нам сказали, де можуть допомогти, де нам треба самим робити. Зробимо, будемо, не зробимо, і будемо так далі дискусії вести. Або ми там підемо в НАТО, або не підемо, або тормознули, або не тормознули. Шановні, часу у нас дуже обмаль. Це перше. По-друге, сьогодні процеси перетоку трудових освічених ресурсів. Єдине, що ще пандемія стримала. А якщо пандемія буде відсутна, то, вибачте, сьогодні трудові ресурси відкриваються, і рвануть, і будемо ми тут, будемо дивитись друг на друга. Там. Але будемо рухатися євроінтеграційним шляхом, правда? Так, да, при цьому не забуваючи те, що ми повинні осмислювати систему нашої конкуренції. Бо в євроспільноті нема того, щоб держави не конкурували між собою. Французи з італійцями, іспанцями конкурують. А конкуренція – це якість? В тій же виноробній галузі, в тій же м'ясної переробки. Конкурують і нічого. А це і ціни, і якість. Зрозуміло. Дякую, Оксана Миколаївна. Дякую. На краще. Хай всім щастить, удачі і здоров'я. І вам усіляких гараздів. Шановні друзі, сьогодні в діловому тижневику ми говорили з експертом, директором підприємства «Піонер новітніх технологій» Олександром Сидоренком. До наступної зустрічі!